Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо по-справжньому літній пиріг, в якому карамелізовані фрукти вдало поєднуються з ніжною вершковою начинкою та повітряною меренгою. Обов'язково зберігайте рецепт, тому що його проситимуть усі, хто спробує цей пиріг. Для основи нам знадобляться пшеничне борошно, цукор, вершкове масло, сметана, пекарська сода, яєчний жовток та ванільний цукор. Детальний рецепт шукайте під цим відео. Спочатку мисці з'єднуємо сметану. Та пекарську соду. Сметану можна замінити на кефір або класичний йогурт у тій же кількості. Добре їх перемішуємо, нехай сода погаситься. Тепер додаємо цукор, ванільний цукор, яєчний жовток і розтоплене вершкове масло, і гарно перемішуємо масу до однорідності. В кінці додаємо борошно і замішуємо тісто. Я роблю це за допомогою ложки, а потім вимішую тісто рукою. На все вимішування йде приблизно 3-5 хвилин. І ось таке пісочне і дуже еластичне тісто у нас виходить. Перекладаємо його у чистий посуд, накриваємо харчовою плівкою і ставимо до холодильника приблизно на 30-40 хвилин. Цей час займемося начинкою. Для приготування сирного шару нам знадобляться кисломолочний сир, яєчні жовтки та згущене молоко. Я беру 9% кисломолочний сир, додаємо до нього яєчні жовтки та згущене молоко. Воно в мене такого кольору, тому що це згущене молоко власного приготування, можна взяти звичайне магазинне або замінити його на цукрову пудру. Збиваємо масу приблизно 2 хвилини до однорідного пастоподібного стану. Для фруктового шару нам знадобляться цукор, вершкове масло та будь-які фрукти. Я беру груші, яблука, сливи та персики, але можна взяти будь-який один фрукт чи ті, які ви більше полюбляєте. Для цього на пательню поміщаємо вершкове масло та цукор і нарізаємо туди ж ваші фрукти. Я нарізаю їх середніми слайсами. Нарізані фрукти відправляємо на середній вогонь хвилин на 15 цукор із вершковим маслом розтопляться і фрукти карамелізуються. Декілька разів перемішайте їх. Ось фрукти готові, лишаємо їх остагати. Для такої кількості інгредієнтів я використовую форму діаметром 26 см. Можна брати меншу кількість інгредієнтів і меншу форму. Розкачуємо охолоджене тісто в круглий пласт товщиною приблизно 3-5 мм. Перекладаємо тісто у форму і гарненько його розправляємо, формуючи бортики. Ось таким чином. Тепер за допомогою веделки зробіть на тістові проколи. Першим шаром буде сирна маса. Висипаємо її прямо на тісто і гарно все розправляємо. Далі будуть розміщуватися карамелізовані фрукти, також викладаємо їх гарненько зверху і рівномірно розподіляємо. Зверху фрукти я ще посипаю паніровочними сухарями, але цей крок можна пропустити. Випікаємо все у розігріті до 180 градусів духовій шафі 40 хвилин. Для меренги вам знадобиться цукор, яєчні білки, ванільний цукор та лимонний сік. В чистій сухій мисці з'єднуємо яєчні білки і збиваємо їх до легкої піни на середній швидкості. Далі до ось такого стану білків додаємо трішечки лимонного соку або лимонної кислоти і збиваємо їх через 20-30 секунд можемо додавати цукор та ванільний цукор. Додаємо їх у декілька кроків. Збиваємо білки, поки цукор не розчиниться, до стійких піків. Наш ще теплий пиріг викладаємо збиті яєчні білки і рівномірно їх розподіляємо. За допомогою чистої ложки робимо на поверхні пирога ось такі завитки. Випікаємо пиріг ще приблизно 15 хвилин при температурі 170 градусів. Можна скористатися кухонним пальником. І ось така смакота у нас з вами вийшла. Пиріг виходить дуже соковитим, ніжним та ароматним, а поєднання структур пісочного тіста, соковитих карамелізованих фруктів, сирного шару та повітряної меренги роблять своє діло. Друзі, бажаю вам приємного смаку! Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, тому що попереду вас чекає ще багато цікавих та смачних рецептів.